Риба у водоймі поблизу острівка Чайка в Тернополі загинула через нестачу кисню у воді. Про це сьогодні розповів начальник відділу іхтіології обласного агентства рибного господарства Сергій Сеник. За його словами, загинули декілька тисяч рибин. Точну цифру сказати не можуть. У день загибелі риби виміряли вміст кисню у воді. Кисень у воді становив 1,0 міліграма на дециметр кубічний при мінімальному 4, який має бути. Відповідно, оця от нестача кисню спричинила масову загибель риби. Крім того, ще на це вплинула і жара, ну, спека, що тривала ці дні, і падіння води на 20 сантиметрів. Якщо для озера це не критично, для такої мілководної водойми, як Чайка, то зіграло свою роль. Це не факт, що це кінець. Це просто треба проводити меліоративні роботи і просто треба поглибити. Забрати звідти нижчу водну рослинність, яка забирає кисень при таких от аномальних температурах, що спричинило загибель риби. Загинула в основному риба, яка саме чутлива до кисню. Тобто це є плітка, плоскирка, верховодка, окунь, щука. Ні один карась не загинув, ні один лин, ні один короб, які там внизу на мулі, які не так чутливі до кисню. Тернополянин Микола рибалить близько 40 років. Чоловік каже, такої масової загибелі риби ще не бачив. До 5 тонн. Не було цього, було риби тут, валялися на дохлих. Кінець зібрали тепер, тільки через спеку, не може бути. Тоді б на озері було б так само мор, був би, а так воно більшість тут. Нагадаю, загибель риби на водоймі поблизу острівка Чайка зафіксували 3 липня. В цей день працівники екологічної лабораторії відібрали зразки води на дослідження. Вчора працівники об'єднання парків Тернополя очистили водойму від загиблої риби.